Легендарний рок-музикант Лені Кравіц повертається в Україну з гучним концертом. Артист виступить у столичному палаці спорту. Це вперше за 12 років співак виконає свої хіти перед українськими меломанами. Згідно з офіційними даними, концерт відбудеться у рамках світового турне Лені Кравіца «Here to Love». Виступ легенди рок-музики пройде у супроводі приголомшливого шоу. Наразі деталі його не розголошують, а концерт анонсують як один із найбільш очікуваних. Відомо, що Лені Кравіц виконає як знані хіти, так і пісні з 11-го лонгплею. Платівка артиста вийшла у світ у 2018 році та об'єднала рок-н-рол, фанк, блюз та соул.